Телеканал КРТ представляє. А у Верховній Раді таки зареєстрували проєкт постанови про звільнення Арсена Авакова з посади міністра внутрішніх справ. Тепер готують до розгляду. От, е, пане Микито, пригадайте, був такий Арсен Борисович, який один з співорганізаторів Майдану, який казав, що мусора не люди чи не люди. Дело в тому, що, уважаємо друзі, я чоловік суб'єктивний, я служив в МВД і маю чотири благодарності міністра. Люди, які 78 1978 року. по 1981 год были в Министерстве внутренних дел Украины, Украинская СССР. Ну и что такое благодарность от министра? Она выносилась, когда кто-то шел на пенсию. А я получил мальчишки, собственно говоря, после университета. За что? Но не за то, что защищал ЛГБТ, я вас уверяю. Вот. Поэтому единственная сила в Украине, человек, который имеет реальную силу, это Аваков. Я тут много раз а говорю, он не командующий он не контролирует армию. Армия в услужении, понимаете, но он ее не контролирует. Почитайте того же Бутусова, ради бога, цензор нет. Понимаете, это прямо не говорит, Бутусов человек аккуратный. Меня вы можете не слушать, но послушайте тех ребят, которые возвращаются из передовой. Поэтому, поэтому развод невозможен, потому что армию надо контролировать. Он имеет э, национальную гвардию. Национальная гвардия, это, будем говорить, вчерашние выпускники, которые полностью заточены на интернет, на Инстаграм и так дальше. Тем более Зеленский собирался заполучить национальную гвардию. Аваков ему не дал. Аваков противостоит Зеленскому. Еще неизвестно, кто кого может убрать, Зеленский Аваков или Аваков Зеленского. Поэтому между ними заключено, насколько я понимаю, негласное соглашение, согласно которому никто за всю постанову голосовать не будет. І Сапсун може схи завгодно кричати. Далі. Чому ви сказали, що Аваку виправдовується? Ні. Він абсолютно нормально сам писав, чи йому писали розумні люди. Сказав, що міліція, поліція, вибачте, це зріст народу. Він не виправдовується, він пояснює. І то, що там в народі насил... теж насильники, але поліція, крім того, що там є насильники, вони мають повноваження. А це вже гірше, ні, і ми бо... їх отримуємо за власні податки. Все поня... все зрозуміло, але ми ж збираємо поліціянтів. Як колись ми збирали міліціонерів, покойний Головченко говорить: ну не я ж їх воспитував, Він українською розмовляє, не я ж їх виховував. Стоп, політична фігура, фігу... політична посада міністра. Це означає, що коли навіть підлеглі накосячили, треба йти в відставку. Це в той стране, яка називається страной. А ви ж вважаєте, що Україна це країна? Ну, стоп, є три зуб герб, кордони. А ну три зуб є, і герб є, і кордони є. І всі кричать, що ми колонія або напівколонія. Ну так називаєте. А в колонії не маєте відставку. Зрозуміло.